Вітаю особовим складом прийняттям присяги на вірність українському народу. Слава Україні! Слава! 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 84 службовці 11 грудня присягнули на вірність українському народу і приступили до охорони порядку в 4 судах Дніпра. За словами працівників суду, державні підрозділи охорони конче потрібні. Конфліктних ситуацій в установі виникає чимало. Бувають спроби зірвати судове засідання. Трапляються порушення громадського порядку, організовані однією зі сторін процесу провокації тощо. Раніше, кажуть, із протиправними діями щодо учасників процесу мали боротися самі суди. В деяких судах це здійснювала поліція. В інших судах, які знаходяться поруч, Національна гвардія, тобто загальної одної структури, яка б забезпечувала охорону суду, не було в нашій країні. Нерідкість трапляється в судах різні казуси, різні питання, які граничать з правопорушенням. Завдання цієї – забезпечення громадського порядку суду, охорона будівель суду, припинення проявів неповаги до суду та забезпечення виконання державної програми щодо забезпечення безпеки суддів, членів їх сімей та працівників суду. Спеціалізована охорона, вона визначена законом України від 2015 року ще. І до цього часу теж працювали в цьому напрямку спеціальний підрозділ Міністерства внутрішніх справ, який називався «Грифон». І він виконував ці функції, нехай трішки в дещо меншому обсязі. Службі судової охорони ледве 3 місяці. Охороняти правопорядок заступають сестри Дарина і Карина. В нову структуру прийшли з правоохоронної системи. Кажуть, цікаво долучитися до чогось нового. Я начальник юридичної служби, це орган управління. А я апеляційний, цей суд буду охороняти. Я в 19 років вперше прийняла присягу в органах внутрішніх справ. Мене надихнула моя старша сестра. Звісна річ, треба йти далі, тому вирішили піти в новий структурний підрозділ. Тому це щось нове, а нове завжди приємно і починати, і розвивати. Очільник територіального управління структури повідомив, найближчим часом забезпечать охороною усі суди Дніпропетровської області. До кінця червня місяця плануємо прийняти всі 51 суд Дніпропетровської області під охорону. Крім того, ми плануємо в слідуючому році почати розгортати підрозділ швидкого реагування та тактичної дії, який буде в складі нашого управління, та підрозділ по забезпеченню, міжрегіональний підрозділ по забезпеченню безпеки суддів та членів їх сімей, який буде працювати в інтересах 3 областей. Це буде Полтавська, Кіровоградська і Дніпропетровська область. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.